Добро здоров'я, пані панове. Категорично з великим задоволенням втретє сьогодні у п'ятницю 23 серпня, у день державного прапора. Я вас вітаю на моєму авторському YouTube каналі. Він називається Василь Кланчук. Дякую, що ви тут приєднуєтесь, підписуєтесь, дзвіночок не забувайте вмикати, ви не пропустили сповіщення про момент виходу наступного відео. Так само і категорично українського вподобайка, лайкос, ну і можливо навіть і гіперпосилання на це відео тільки в ваших соціальних мережах. Ну, як бачите, обіцянки цяцянки, чи хочеш розсмішити Бога, скажи йому про свої плани. Коротше, залишаюся поки тут, в цій локації. Знайшли мої мотористи якесь нове обладнання і попросили ще там пройти додаткове дослідження. Ну, напевно, це так і добре, але розраховано, може, хоч на вихідні дадуть якесь послаблення. Можливо, на честь свята завтрашнього побачимо. Але, друзі, ну, маємо те, що маємо. Все одно хочеться якийсь, ну, позитивний результат. В принципі, для того, щоб потім вже не зупинятися на цих досягненнях і рухатися навіть із новою швидкістю, з новими там гаджетами, рухатися до перемоги, друзі. Ну, але рух до перемоги основний, звичайно, лежить в руках, в ногах, в головах наших захисників, їх майстерності. Сьогодні, бачите, атакували ворог нас балістичними ракетами. Там два було, наскільки я розумію, Іскандер-АМ, КН-23 з Воронежської області. І плюс запускали 16 ударних безпілотників типу «Шахедів». Причому з Єйська і, знову ж таки, з території Курської області. От дуже я чекаю, коли все ж таки ці дозволи, про які ми вранці з вами говорили, стосовно, ну, хоча б там регіонально-курської далекобійності, почнуть працювати. В будь-якому разі, в результаті протиповітряного бою авіацією, підрозділами радіоелектронної боротьби і розрахунками мобільних вогневих груп сил оборони збито 14 шахедів, а що кажете, ще два, ну, два локаційно втрачені. Чи вони самі десь приземлилися, чи вони були пригашені радіоелектронною боротьбою там засобами і десь збилися з курсу. В будь-якому разі, коли от ви в коментарях писали, що от в Черкасах гучно, ну, гучно, тому що збили безпілотники. Принаймні так говорить протиповітряна оборона, працювали вони, вогнева робота була в Черкаській, Кіровоградській, Полтавській і в Сумській, областях. Причому сьогодні дізнався, що протиповітряний бій авіацією – це не тільки винищувачі, навіть з гелікоптерів працюють і пораються по тим безпілотникам наші захисники. Ну а щодо наслідків, які є, була атака на Київщину, звичайно, ну, в контексті цих цифр, про які я вище сказав, обласна військова адміністрація так сказала, що в регіоні працювали сили ППО, ворожі цілі були знищені, влучань в об'єкти житлової критичної інфраструктури немає, постраждалі були відсутні, слава Богу. Падіння уламків збитих цілей фіксувалося поза межами населених пунктів. В Черкасах, друзі, от там впала російська ракета на відкриту територію. Як повідомив голова обласної військової адміністрації, сталася пожежа, спалахнула деревина, уламками пошкоджено сусідні споруди приватних підприємств, вікна в магазині, кілька автомобілів. Ну, я про те, що в даному випадку все ж таки мені здається, що слід буде дати інформацію, що є ушкодження. Ну, а про повітряні наші сили, ну, вони написали, як написали, але добре, що є приточення. Принаймні, ми точно знаємо, а не здогадуємося. Повсі намагаються дати максимально там об'єктивну якусь картинку з одного боку, а з іншого боку, щоб вона ще й позитивна була. Ну, а потім ми беремо це все докупи і складаємо. І ще один такий, друзі, момент, він трагічний, насправді, вночі був удар росіян по Харківщині. Там загинуло дві людини, одна постраждала. І це прифронтовий населений пункт Борівська громада Ізюмського району. Там рятувальники вже на той момент, коли записується відео, ну і ДСНС повідомляло, вилучили тіла з двох загиблих з-під завалів. За попередніми даними, там удар був завданий саме керованою авіабомбою. Бачите, вони ще там мають можливість хоч трошки, але підлітати до лінії бойового зіткнення. Очевидно, що недовго їм лишилося. Зараз я теж дам аналітику з приводу того, які перспективи чекають на російську авіацію. Ну, ще раз, це не те, що ми там шапками закидуємо, але, в принципі, тому ґрунтуючись на тих знаннях, які є. Стосовно нафтобази в Пролітарському. Сьогодні, знаєте, один там нас, ну, вже тепер колишній учасник спільноти написав, що це ви пишете, точніше, даєте відео, яке вже було там 3-4 дні тому, ну, давайте щось свіженьке таке, що може знизу, з-під землі щось знімати. Просто сьогодні реально туди в 5 ранку прилетів черговий дрон і бабахнув. Очевидно, ми цілилися, як я вранці і попереджав, що буде така інформація, чи такого роду інформація. Ми цілили в там, якби, такий осередок є, чи куточок, де зберігається газ або керосин авіаційний. Тобто є один танк, який уражений, але от якщо би чи коли бабахне оцей от куточок за інтересами зібраний, ну тоді там мало не покажеться абсолютно. І здаватиметься, що там, ну, кінець світу, не просто апокаліпсис. І от сьогодні в 5 ранку дійсно
прилетів туди дрон. Ну, вогонь, він і в Африці вогонь, особливо це в контексті цієї нафтобази «Кавказ». Звичайно, що чекаємо цього перекидання, але поки що пожежа, ну, на той момент, коли я записую це відео, до резервуарів з газом не дійшла. Але бачите, ще так, щоб підтвердити, і знову ж таки, де ППО? Нема ППО, не було чим збивати. Тобто дрон собі спокійно долетів і влучив туди, куди його заправляли. Побачимо, як далі, бо насправді напередодні ми теж про це говорили. Нептун наш, да, тризубом, цей Конро Трейдер, паром, знову ж таки в порту Кавказ, і військово-морські сили офіційно підтвердили ураження ворожого парому. Ціль було знищено військово-морськими силами без особливих подробиць. Можу лише зазначити, це речник військово-морських сил Дмитро Петренчук, що цей паром є одним із важливих ланцюгів російської військової логістики для забезпечення окупаційних сил. В першу чергу паливно-мастильними матеріалами, але окрім того, він перевозив, звісно, і озброєння. Ну, ми вранці з вами метикували, що може статися в Криму на паливному ринку. Ну, я так собі думав, там за 3 дні, за 4 дні, вже зараз прямо є відчутним результати, зараз я про це скажу, але одразу після удару по парому в порту Кавказ, на цю секунду, знову ж таки, коли я записую це відео, закрита Керченська переправа, яка з'єднує Крим і Краснодарський край, ну і, в принципі, переправу закрили для того, щоб усунути наслідки удару по парому в порту Кавказ. Тобто міст їздить, а переправа не їздить. І ще раз, бо ця переправа в них в основному для там великогабаритних важких вантажів, які вони бояться пускати по мосту. А з урахуванням того, що теж от супутникові знімки ми бачимо, там уражені ці залізничні колії, які підходять прямо до причалу, ну, не доведеться їм ремонтувати, тобто вести рембригади. Тобто кілька днів ця тема точно не буде працювати. Але що стосується от наслідків, пов'язаних з паливним ринком, в Севастополі після удару по порту Кавказ почав зникати бензин на АЗС. Це місцеві пабліки, можете загуглити, почитати. Про проблеми з пальним в Севастополі повідомляють, ну, купа людей. Минуло лише півдоби. Ще раз, я думав, що там цього Гобліна Аксьонова хоча б там на пару днів є хоч якийсь запас. А виявляється, вони працюють з коліс. І це, до речі, дуже хороший маркер, в тому числі і для тих, хто планує удари по Криму з боку наших профільних інституцій. Так от, минуло лише півдоби після знищення залізничного парому в порту Кавказ, а 95-го бензину на АЗС в Севастополі вже нема, причому значно подорожчав 95-й «Ультра». Я, чесно кажу, що я трошки не по бензину, ну, як користувач транспортних засобів, але вони там написали на 1.5 рубля, ну, це багато чи мало, мені здається, що це мало, і він мав би подорожчати вдвічі. Ну, ще не вечір, побачимо. Тим часом порт Кавказ дійсно закритий на невизначений час, щоб прибрати потонувши паром і упорядкувати інфраструктуру, яка теж постраждала від вогню і вибухів. Тобто з розумінням того, що будуть десь тягнути, витягувати, ну точно вони, ну, щонайменше пару днів, а то й тиждень, я боюсь там загадувати надалі, будуть мати ці проблеми, чи потягнуть бензовози вже безпосередньо по Кримському мосту, а там десь чатують Нептуни додаткові. Ну, так собі я мрію, можливо, щось і буде, завтра ж свято, хто зна. Хто зна? Друзі, ситуація на фронті на сьогоднішній день, станом, власне, на зараз, ворог мав успіхи на наступних ділянках, ну, з урахуванням даних Діпстейту, Генштабу, наших прес-служб, наших військових, незалежних оглядачів. Давайте у загальному наступним чином. 100 метрів західніше Журавки, 200 метрів це західніше Орлівки, 100 метрів Гродівці, 200 метрів Новоторецькому. Це просування ворогу. Ще раз скажу, Спирідонівка, Іванівка, 300 метрів на південь від Новожиланного, 100 метрів на південь від Миколаївки, 100 метрів Неліпівці, Пантелеймонівці, Олександрополя, теж 100 метрів, це в бік цих населених пунктів, 100 метрів в західній частині північного, в бік Турецька. Також, друзі, треба сказати, що тривають бої за, ну, те, що залишилося від населеного пункту, який колись називався Нью-Йорк. Ну, не те, що там не залишилися українські захисники, а фактично міста немає. Ну, от як всі інші звитяги в лапках російських спеціалістів військової справи, вони просто там зрівняють, ну, саме місто, будівлі з поверхньої землі, однозначно. Тобто тривають бої за ці залишки Нью-Йорку. Ворог ще деякий час тому там захопив тупиковий шмат землі нашої від Яснобродівки до Межового. Тепер бої остаточно переміщуються в район дамби Карлівського водосховища. Темпи просування в них продовжують падати. Але це пов'язано не з тим, що
він там видихається. Ні, абсолютно, а з тим, що він почав впиратися в серйозні лінії оборони. Просто не, там не порожні локації, про які ми говорили, до речі, з вами іще цього тижня, а от якраз він підійшов до цих серйозних ліній оборони. І хто пише, що там їх немає, друзі, давайте не розносити, як то кажуть, дещо не добре пахнуче на вентиляторі. Давайте поспілкуємося із тими, хто знає. Бої в Красногорівці тривають, багато хто вже поховав місто, але його північно-західна частина все ще під нашим контролем. Це десь 10% площі міста, але фактично це найважливіше 10%, бо ворог через це не може атакувати порожнечу. Там, от як між Невельським і Желанним, власне, про що я щойно сказав, там було 11 кілометрів по пустоти цієї, там, між Красногорівкою і Желанним, там 7 кілометрів. Контроль цієї пустоти з нашого боку, ну, з нашого боку не дає можливості окупантам прорватися до ще одного населеного пункту, Гірник він називається, щоб забезпечити свій лівий фланг, от Покровського, цього Покровської кишки, знову ж таки, характеристики, її я вдавав сьогодні в ранішньому випуску. А також не дає сформувати правофлангові такі ліщата для Курахово. На підконтрольній нам території заходу Донеччини зараз всі ділянки пов'язані між собою дуже міцно, тому окупант намагатиметься розірвати цей ланцюжок, щоб отримати, ну, якісь там потенції оперативного маневрування. І поки тримаються залишки Красногорівки і Невельського, то є можливість контролювати просування ворога в оперативно-тактичному вимірі, саме на нашому правому фланзі Покровського напрямку. А от лівий фланг – це Торецький, поки він на 95% контролюється силами оборони. Ну, так що, друзі, от вам реальна картинка. І буквально два слова про Курщину. Там наше просування триває. Наші ДРГ також продовжують, ну, водити замість, ну, як кажу, звозити з розуму. Да. Росіян, з глузду їх пхати, якісно працюють. Є нові захоплені ворожі опорні пункти. Ну, я не скажу там великого розміру, але взводні точно. Є обмінний фонд новий. От на цю секунду, коли я записую це відео, очевидно, що з'являться і світлини, і відбої відповідні. Тобто, сили оборони продовжують працювати над знищенням логістика ворога, і не лише в районі річки Сейми. Сьогодні пішли там інформації, ну, я вже казав про Рильський ще вранці, що там пропонують більш гучно вивозити людей евакуації. Є там інші об'єкти, і інші населені пункти, так що потихеньку, як то кажуть, пхаємо на тому напрямі. Тепер на Харківщині. Теж я сьогодні вранці, ну, якби, ну, не те, щоб натякнув, сказав коротко, що є такий факт, бо третя штурмова бригада, вона якраз напередодні продемонструвала, що ми не тільки відбиваємося якісно, а там, де є, ще й повертаємо території. Бо внаслідок контратакувальних дій бригада взяла під контроль батальйонний район опори оборони окупантів, ворожі взводні, ротні опорні пункти і просунулися вглиб території на майже 2 кілометри. І співвідношення сил на полі, хоч і є на сьогоднішній день десь один наш боєць, 2,5 російських, от якось так. Ну, все одно, плюс ворожі сили підтримки. Головна задача операції була збити наступальний потенціал цієї 20-ї армії Російської Федерації. І на дану хвилину, от очільник бригади Андрій Білецький доповів, що на дану хвилину цю задачу виконано. За 4 дні в живій силі ворог втратив 300 оперативного, ну, свого особового складу в оперативному визначенні, а значну кількість техніки і озброєння розбито або уражено. Штурмові дії відвели удар ворога з напрямку Макіївки і зняли напругу з інших критичних ділянок фронту в смугах сусідніх бригад. Ну, а в принципі, на загал на Харківському напрямі ситуація залишається вкрай напруженою, але, ну, працюють, от бачите, через таку комунікацію наших бригад, причому, що проводять і контратаки, і вживають заходів для посилення стійкості оборони. Це вже прес-служба оперативно-тактичного управління Харків доповідає. В районі населеного пункту Глибоке фіксується проведення окупантами заходів з логістичного забезпечення і доукомплектування бойових підрозділів для того, щоб поповнити втрату. Водночас в районі Лук'янців противник намагається покращити своє тактичне положення, налагоджуючи систему захищеного зв'язку. І ще Стариця, там такий є населений пункт, там помічено переміщення груп певних підрозділів, там 41-й мотострілецький полк 11-ї армійського корпусу з метою заміни бойової охорони. Ну, а в Авчанську там противник продовжує активні штурмові дії силами штурмових груп 4-ї добровольчої розвідувально-штурмової бригади і 129-ї окремої мотострілецької бригади в районі багатоповерхових забудов. Причому обстріл з міста вони, ну, десь періодично, але ведуть навіть оці вогнеметної системи ТОС-1А.
Ну і ще один момент, ну але ми про нього говорили багато в першій і другій частині, це Покровськ. Так от навіть за реляціями безвідносно до українського командування, видання «Економіст» каже, ну очевидно, що Російська Федерація розглядає Покровськ як стратегічну мету. Це місто відкриває плацдарм для наступу на Дніпро і на Запоріжжя. Ну, якщо так відкрито «Економіст» пише, я не сумніваюся, що наше військово-політичне керівництво ну точно адекватне в цьому розумінні, якщо воно так є насправді. Ну і очевидно, що те, що ми робимо розуміючи, що насправді в цьому контексті відбувається. Тепер щодо, я обіцяв сказати кілька слів про авіацію, друзі, російських і російські спроможності. Ну, завершення тижня, так чи інакше календарно, можна і підсумки підводити, але все одно росіяни, до речі, соромляться. Соромляться говорити правду, особливо відносно Мариїновки, цієї авіабази, яка напередодні була уражена українськими дронами. Тільки вранці була реляція про один Су-34, який знищено, тепер вже два. Ну, так вони будуть, знаєте, цидити і нацидять, я думаю, що десь штук на 10 до завершення вже безпосередньо цього тижня. Тим не менше, ну, я серйозно кажу, вони вже додали, вдвічі підняли, якби, рівень ефективності української дронової атаки. А втрачено два Су-34, це їх реляція російська. Внаслідок удару по аеродрому Мариїновка в Калачівському районі Волгоградської області втрачено два винищувачі-бомбардувальники. Це, типу, підтверджують джерела в Міноборони. Очевидно, з Канашенковим говорили. Ну, як пошкоджений аеропорт, зараз ну проблем немає. Є купа відео, точніше, світлин в інтернеті, супутникові знімки. А де там літаки? Літаки стояли в укриттях, проте це їх не врятувало. І ми те, що говорили вранці, що десь розікрали гроші. Так ви, ну, так плюс-мінус і є. Зокрема, через низьку міцність захисних споруд. Чесно кажучи, це росіяни пишуть, постає цілком логічне запитання, від чого могли захистити такі ангари? Від дощу, сонця і, можливо, снігу? Ну, але з такими темпами, от вони пишуть, ми втратимо вагому частину авіації ще до тих пір, доки Збройні Сили України отримують усі обіцяні їм F-16. До речі, от претензії, які висловлюють оці от учасники цієї спільноти до джерел в військово-космічних силах, сказали так, що ви знаєте, ми дуже сподіваємося, що СВО закінчиться раніше, ніж буде втрачено весь наш повітряний флот. Розумієте, чому вони хочуть закінчувати? Розумієте, чому Путін розказує про мирні переговори і висуває якісь умови? Бо в них все закінчується. Вони, а оце от правда життя. Чому вони, власне, пробують це все зберігти? Ну, дійсно, що в подібних словах нотку оптимізму, на щастя, знайти не вдається. І мені це дуже приємно. Але щодо атаки дронів, ну, по цим літакам, по аеродромам, Wall Street Journal рефлексує, що якраз дрони СБУ можуть змусити Росію прибрати літаки і все своє геть ППО подалі від фронту. Ну, це хороший варіант. Нинішній рівень збитків, який завдаються авіабазам, є тим, з чим росіяни не можуть просто змиритися в довгостроковій перспективі, оскільки згодом це стане реально серйозною проблемою для їх військово-космічних сил. Удари безпілотників змушують росіян передислоковувати частину своїх винищувачів і штурмовиків на бази, які значно віддалені від України. Це вже зменшило кількість пусків авіабомб, що планують, ну, ви розумієте, ці каби, фаби, оскільки російські літаки змушені літати далі на бази і з баз, ну, щоб дістатися фронту. Ну, лише от останні кілька місяців, лише от задоволенням перелічую, називаю ці назви, з десяток військових аеродромів Росії: Мариновка, Ахтюбинськ, Морозовськ, Липецьк, Воронеж, Курськ, Савослійка і Борисоглібська. Ну, ще б сюди треба було б додати і Оленя, яка так само напередодні була під ударом. І ми про це з вами говорили. От вам і спроможності, ось вам і географія. До речі, стосовно цих ударів по нафтобазі, про які я вище сказав, ну, ви знаєте, чекаємо, коли там ГАЗ бабахне, керосін, це авіаційний. Цікава просто тема, це місцева преса пише, от ростовські газети. Після пожежі в Пролетарську під Ростовом масово продаються нафтобази. Ну, як повідомляють місцеві ЗМІ, одне з оголошень от буквально там вівторок розміщували, площа земельної ділянки, де розташований комплекс 16,7 тисяч квадратних метрів, на території є дві будівлі, кілька ємностей для палива, інша нафтобаза там теж продається, поруч ділянка 0,6 гектара, до неї навіть залізниця підведена. Ще в області намагаються продати два нафтоприробні заводи і нафтобазу, яка зараз не працює, щоправда, там про ціни не пишуть, але головне, ці оголошення почали з'являтися одразу після атаки безпілотників на Ростовську область.
внаслідок якої горить, догорає ця нафтобаза в Пролітарську. Нормально відходять, а може там наші якісь викуплять, ми там будемо щось зберігати. Ну, жарти жартами, друзі, ну, але про енергетику, про енергетичність треба говорити. По-перше, ну, добре, що сьогодні знову ж таки не будуть відключати світло. І от з'явилася ще інформація про те, що 1 гігават енергії найближчими днями додасть в мережу. Енергоатом там виходить з ремонту ще один енергоблок, достроково, але повністю попоралися, так що я вам кажу, що ситуація, напевно, наступного тижня буде достатньо сталою. Ну і плюс наша атомна станція Запорізька знову опинилася на межі блекауту через дії росіян. Це офіційна реляція Енергоатому. Це якраз напередодні приїзду цього Гросі МАГАТЕ, щоб він знав, чим займатися. Напередодні через російські обстріли сталося пошкодження зовнішньої повітряної лінії на 330 кВт Запорізької ТЕС кВт, через яку тимчасово окупована Запорізька АЕС отримувала живлення від української енергосистеми для забезпечення власних потреб. Наразі там є ще одна лінія, Дніпровська називається, і у випадку її пошкодження виникне аварійна ситуація через втрату зовнішнього живлення насосів, що охолоджують активні зони реакторів і басейни, ну, витримки, по суті, палива з АЕС. Хоча там є і холодна ця зупинка. Але все одно там ця енергетика повинна, ну, ви розумієте, вода, охолодження працювати. От, але Енергоатом жаліється, що, по-перше, ці обстріли, які здійснюють росіяни, по-друге, там в лапках фаховий, персонал, що завезли звідусіль цей Росатом, ну, от маємо велику проблему. Більше того, я сподіваюся, що цю би тему могли би підхопити, і підхоплять, і будуть розвивати, як би там хто не ставився до цієї організації, але мені здається, що вони реально єдині в світі, хто сказав правду. Бо могли би до цього долучитися і керівники інших країн. Ну, якби би дійсно наша дипломатія в цьому зв'язку, ну, для тих, хто дивиться по роботі, може підкажіть, звичайно, я розумію, моді там всі справи, але є якась поточна робота. Так от, дивіться, Greenpeace засудила намір очільника МАГАТЕ Гросі відвідати Курську АЕС. А я про що сьогодні вранці говорив? Я з вами спілкувався, казав, що МАГАТЕ Гросі живе за рахунок донатів Путіна, не більше, ні менше. Так от, це велика помилка генерального директора МАГАТЕ і погоджуючись із порядком денним Росії, погоджуватися з порядком денним Росії, і він напряму сприяє їхнім військовим цілям. Тобто візит Гросі на Курську АЕС треба негайно скасувати, бо немає достовірних доказів того, що Україна має намір атакувати чи атакувала Курську АЕС. А ми ж з вами говорили, що це Путін придумав, і він є носієм цієї брехні, щоб вона хоч якось там правдиво типу виглядала. Ну і на це або ведеться не сповна розуму Гросі, або в нього немає іншого виходу, бо на нього теж, напевно, є папочка десь в сейфі у Путіна. Чи за гроші, чи за якісь інші чесноти в лапках, але якраз якщо це керівник міжнародної інституції, то от вам пряма пропозиція чи прямий, якби, пряма порада того, що не слід робити. Так от, на думку цього Грінпісу, своїми словами і діями щодо Курської АЕС, Гросі викликає довіру світової спільноти до державної пропаганди Росії і відвертає увагу від незаконної окупації Росією Запорізькою АЕС, яка за понад 2 роки Росатом довів до небезпечного стану. Ну хіба це не правда? Це правда. І його небезпечне рішення вражає як своєю наївністю, так і некомпетентністю. Я би там знайшов і третій момент. Це лише підштовхне Росію до подальших операцій під чужим або фальшивим прапором на Запорізькій і Курській атомних областях. Станція, які з потенційно катастрофічними наслідками. От вам і причина всього. І це говорять люди, які, ну, теж займаються подібною проблематикою. Так що нашим би дипломатам привіт, просто якби відстукайте там на чому, на цих телетайпом, телеграмом чи електроночкою відправте от такий лист, ну, нормально було б, мені здається. В будь-якому разі, якраз оце от розкручує те, що в інформаційному просторі сьогодні з'явився посол Росії в США, такий собі Антонов, і от вибудовуючи всю цю ходу, вони виходять на майже апогей, і заявляє цей Антонов про те, що Путін ухвалив рішення про суворе покарання за вторгнення Збройних сил України в Курську область. А, ну, ядерна зброя, брудна бомба, атомна станція, ну якось так, інше, ну яке суворе покарання. Ну запустить він там чергові літаки, запустить він ракети, да, будемо поратися, да, будемо ховатися, да, будемо втрачати, але
суворе покарання. Бо, знаєте, я одразу згадав суворе покарання Ірану в бік Ізраїлю, коли в результаті там цілий тиждень вони все обіцяли, а за тиждень сказали, що очікування покарання – це теж покарання. Ну, нормально, нова новітність, нова реальність, ну, в них вона так тепер може і виглядати. Причому, що реакція самого Путіна, ми теж обережно сьогодні вранці пробували з вами говорити, на вторгнення була в кращому разі неадекватною, в гіршому просто образливою. Це «Нью-Йорк Таймс» з посиланням на оглядачів і людей, які експертно дивляться на цю ситуацію, причому ну з міжнародної точки зору, причому вони дійсно аналізували публікації і коментарі Росії і ІАН в соцмережах, і навіть новинні сайти після того, як почалася, ну вони так називають, українська експансія в Курську область. Проте ставлення до Путіна все одно залишається більш позитивним саме в Москві, де Кремль більш жорстко контролює засоби масової інформації і публічні виступи, але навіть там, згідно з аналізом, ставлення до Путіна погіршилось, хоча й не так швидко, як в інших регіонах країни. Згідно з результатами, отриманих у віддалених регіонах Росії, розчарування Путіним зростає. Водночас американські чиновники застерігають, що ще занадто рано говорити про те, чи буде шкода завдана репутації Путіна Путіну довготривалою. Нагадують, от пам'ятаєте, Пригожин, теж все попадало, а потім раз-раз, і він знову ж таки відновився. Але маніпулювати громадською думкою про себе, ну, якби все одно є межа, і при цьому постійна втрата популярності можна ускладнити здатність Кремля вести війну в Україні. Ну, в який спосіб? Зараз важко визначити ефект українського контрнаступу, але очевидно, що це шокує і бентежить Путіна, незважаючи на всі зусилля кремлівської пропаганди, вкиданням, відволіканням уваги, не може глобально змінити ситуацію перед, по суті, фактом поганих новин, які широко дійсно обговорюються по всій Росії. Кремль досі продовжує впливати на те, як російські ЗМІ загальнонаціональні висвітлюють війну, і лише деякі з них, як показав аналіз, все одно публікують резонансні сюжети. Але регіональні ЗМІ, ну, вони більш себе вільно почувають. І позитивні настрої щодо Путіна різко впали в тих регіонах, де Кремль зосереджує свої основні зусилля з мобілізації росіян. Якщо престиж і популярність Путіна впадуть в цих ключових районах, особливо якщо місцеві жителі будуть вважати, що війна йде не за планом, Кремлю буде складніше поповнювати свої військові лави. Можливо, і від того пішли знову ж розмови, що він відкладає мобілізацію. Очевидно, розуміючи, що це може навернути медним тазиком весь цей його конструктив. Звичайно, з цим конструктивом, коли він навернеться, чи треба допомогти навернутися, ми дуже розраховуємо на владу, наступну владу в Сполучених Штатах, чи це буде Трамп, чи це буде Камала Гарріс. Але ми ж розраховуємо, бо двопартійна підтримка, але Європа, отакі нюанси. Європа сподівається на перемогу Гарріс, але готується до Трампа. В ЄС, як у всьому світі, уважно слідкують за перебігом президентських перегонів США, і місцеві політики дедалі частіше відкрито натякають, що кандидатка від демократів Камала Гарріс була більш бажаним переможцем для європейських союзників, однак розуміють, що Білий Дім може повернутися Дональд Трамп. Ну, насправді, я вже вранці казав, що коли в Києві була ніч, була оце фіналізація цього з'їзду, і там була був програмний спіч, заяви певні від Камали Гарріс. Ну, у нас цікавить насамперед її спроможність займатися міжнародкою, тому що є там якби перестороги, але знаєте, коли говорять, що вона там не сповна розуму, да, теж розкручилася в медійному просторі, потім з'ясувала, що це не так, так я теж, м'яко кажучи, трошки далекий від того, що вона там взагалі нульова по міжнародці. Ні, неправда. Ну, натаскають, як то кажуть, навчать, якщо чогось людина не буде знати, все ж таки, ну, можливо, пані президент США, але кандидатка в президенти США, сьогодні виступаючи на цьому з'їзді, пообіцяла, відео є в мене в телеграм-каналі Василь Хломчук, я нічого не вигадую, підтримати Україну в разі свого обрання. В своїй промові на з'їзді вона нагадала, що за 5 днів до того, як Росія напала на Україну, вона зустрічалася з Володимиром Зеленським. Це факт на Мюнхенській безпековій конференції. Ми про це теж згадували не один раз, щоб попередити його про плани Росії щодо вторгнення. Я допомагала мобілізувати понад 50 країн світу для захисту від путінської агресії. Як президентка я буду твердо стояти на боці України і наших союзників з НАТО. Ну, позицію нашої спільноти я вже бачив. Хтось каже, окей, це буде кльово. Хтось каже, ну, це якщо Байден, вони будуть спати, то може краще Трамп. Давайте почекаємо, бо Камала Гарріс – це не Байден, Трамп – це не Байден, і Камала Гарріс – це не Трамп.
Ну, от просто лекалами підходити до кожної конкретної людини, але принаймні я особисто вперше почув програмно сформульовану тезу, пов'язану з Україною. Тобто, принаймні, точно гірше в підтримці не буде. Бо в Трампа були варіанти, ну, є варіанти, але будемо бачити, як то кажуть хтось в Європі, да? Ми хотіли би Камалу Гарріс, але на про всяк випадок готуємося до Трампу. Так, друзі, в нас в цьому зв'язку сьогодні непересічний міжнародний візит, давайте вже дочекаємося на той момент, коли я записую це відео, очевидно, що я людина з минулого, а ви люди з майбутнього, і... Ще офіційних заяв не було, але з того, що можемо вже говорити, бачачи світлини, бачачи відео, там, де, пам'ятаєте, світлина в мене є в телеграм-каналі, де прямо так обнімаються вони, це ж на тлі всього контексту, в якому з'явився цей пан Моді в Україні. Ну, він дійсно вперше приїхав в Україну, зустрівся із представниками, ну, як представниками, з громадою індійців, тут в Києві їх достатньо багато. Ну, вперше, чи стане цей візит проривним, і чи гратиме Моді роль посередника в переговорах про завершення російсько-української війни, питання. Хоча сьогодні вже встиг висловитися очільник Офісу президента Андрій Єрмак. Очевидно, що його команда якраз брала участь в підготовці цього візиту. І він сказав, що за результатами візиту будуть конкретні результати. Ну, не просто там мир, дружба, жвачка, джинси, там кіно тощо, там Болівуд в Києві на базі 95-го кварталу. Не знаю, як точно будуть жартувати в цьому плані, правильно? Але я дуже сподіваюся, що будуть конкретні результати якраз по лінії і економіки, і політики. Але дуже важливо, теж сказав, до речі, Єрмак, що наші всі майбутні плани і співробітництво з Індією повинно ґрунтуватися на точному розумінні, хто в цій війні хто, хто агресор, хто жертва, на питаннях державної незалежності і суверенітету і прихильності до формули миру президента Зеленського. Це, по суті, от умови, за якими, я так розумію, приїхав Моді. Якщо б він там щось категорично відкидав, навряд чи би він приїхав. В будь-якому разі поїздка Моді до Києва є знаковою, бо за час незалежності жодного разу такі керівники Індії сюди не приїздили такого масштабу. За останні десятиліття Україна зробила чимало помилок в відносинах з Індією. Ну, так, абсолютно, по суті, віддали Росії, але можна їх виправити. Росія важливий партнер для Індії, який постачає зброю і нафту. Ми сьогодні тільки про це говорили за зниженими цінами, але Індія пробує зменшити, і Штати тут допомагають дуже активно цю зменшити залежність від Росії. Ну, Індія сьогодні займає нейтральну позицію по російсько-українській війні, бо Моді, от як заявив, він не хоче брати на себе роль там посередника, але готовий бути поштовим голубем, тобто передавати послання між Києвом і Москвою. Ну, і Індія може розширювати співпрацю в торгівлі, в інвестиціях, відносинах і відновленнях, і в обороні. Абсолютно. Ну, а Індія, і що, і тільки балансувати між Заходом і Російською Федерацією, ну, і ще й пробувати стримувати амбіції Китаю. Ну, і ще треба сказати, що от перша зустріч, яка в мене в телеграм-каналі, як відео вийшло, да, це ж ви звернули увагу, що настрій до офіційних переговорів психологічно створений. Володимир Зеленський, президент Зеленський, зустрів прем'єра Моді в Києві в Національному музеї історії України Другої світової війни. Прем'єр Індії ознайомився з мультимедійним проєктом «Діти». Очікується, що під час особистої розмови політики обговорять поглиблення співробітництва між країнами і кроки до закінчення війни Російської Федерації проти України. Так що чекаємо на офіційні, я чекаю на офіційні заяви для того, щоб вже далі характеризувати стан речей. Але перспективи хороші. Ще б там Охмадит, насправді, профігурував, ну там на цьому відео був Охмадит, так що бачив, в день якої трагедії Моді в дьосна бився з Путіним. Я просто цього не забуду. Там можна не згадувати, але, ну знаєте, якби... Нас ми не це, що злопам'ятні, але пам'ять просто хороша. Так, стосовно то там миротворчі справи, і дійсно Путіна, як все віддати Курську область, так вже ж бажаючих там на Курську область, оскільки ми сказали, нам воно не потрібно, ми там поки що там розрулимо з цими, що лишилися людьми, там трошки подивимося за освітянськими справами, там медикаменти, точно. І вже з'явився Ілля Пономарьов, який закликав віддати окуповані території Курської області його з'їзду народних депутатів. Поки що наш з'їзд народ депутатів офіційно не визнаний жодною країною, але якби Україна дозволила нам реалізувати наші ідеї щодо створення органів влади, ми автоматично отримали політичну суб'єктність, причому не тільки всередині Росії. Ну так, а що там, Каспаров зараз прийде, цей Ходорковський повинен прийти, всі зараз повинні позлазитися і сказати, дайте паруліть, ви молодці, ви там
там клали солдатів, а ми тут готові порулити. Ніхто більше не зможе нас ігнорувати, бо біло-синій-білий прапор майорить на будинках Держадміністрації Курської області. Це він в інтерв'ю, причому в Польщі, давав, Жить Посполіта. А сам Пономарьов живе в Штатах, щоб шукати підтримку і переконувати американських політиків. У чому переконувати? От мене питання. І, до речі, він так і сказав в польській пресі, що, ви знаєте, ми ще з українською стороною ці питання не обговорювали. Ну, обговорювали, не обговорювали, але питання має місце. Я просто кажу, що таких от спеціалістів зараз буде знаходитися достатньо багато. Ну, в принципі, якби і в нас виходу особливого немає, або проводити референдум, або проводити якісь обміни, ну, якось так, а просто там запускати когось, бо це точно, напевно, не в нашій доктрині. Так, друзі, я ще встигаю вам сказати про те, що ну, в військовому сенсі в нас Кабмін затвердив форми двох повісток до ТЦК. Будьте готові, згідно з постановою, вони можуть формуватися за допомогою єдиного держреєстру або на бланку ТЦК. Тобто або в автоматичному, або в ручному варіанті. Причому там відмінність така, що якщо це на бланку ТЦК, то керівник засвідчує особистим підписом і скріплює гербовою печаткою, а кожна повістка сформована за допомогою єдиного державного реєстру призовників повинна містити унікальний електронний ідентифікатор у вигляді QR-коду. Така повістка може бути роздрукована, але паперова форма повинна містити придатний для щитування QR-код з відповідною інформацією. Ну це, що можна на основі реєстру військовозобов'язаних в автоматичному режимі друкувати. Поки не кажуть коли, як, в якому обсязі, але в принципі якби вже може вручну, а можна в автоматичному. А поки що для того, щоб забезпечити наших військових, і знаєте, що в нас є дефіцит в Україні з фінансами, фінансуванням, точніше, нашого війська, бо це ми самі повинні робити, є, просто теж наперед кажу, бо, очевидно, це вже на початку вересня, коли буде весь комплекс там фіскальних новацій, є моделі оподаткування для людей, які ну, самозайняті. Вже говорили, що хотіли взяти там якісь речі, пов'язані з досвідом польським, але просто, щоб ми розуміли. 5% податку для таксистів, ну, там, наприклад, Bolt, Uber, Uklon, кур'єрів, Glovo, продавців на OLX, репетиторів, орендодавців, тобто, от такі моделі. Перша модель, усім потрібно відкрити спецрахунок у банку, з якого будуть просто списуватися 5% від усіх доходів, від усіх. А ФОПами клієнти не будуть, звітувати не будуть. А друга модель – це сервіси самі платять, ну, хто, якщо це на, там, в таксі водій працює на якийсь сервіс, так от сервіс таксі буде перераховувати водієві кошти за замовлення, сплачуючи за них податок і буде вже сам звітувати перед податковою. В принципі, до 500 000 сьогодні в Україні самозайнятих, ну і так рахую, що якщо все спрацює тут, то бюджет отримає 10 мільярдів гривень податків на рік, якщо платити будуть усі, хто працює на себе. Так що такі моделі є. Так що розвиток є на тлі всього, що навколо нас відбувається, але ми про це, звичайно, з вами знаємо, а не здогадуємося. Ну, друзі, сьогодні із святом, зичу всього найкращого, сподіваюся, що буде іще ліпше. Завтра в нас дуже важливий день, як то кажуть, ніч би переночувати спокійно, і так що одразу кажу тихої вам ночі, наперед. Але всі, хто є в телеграм-каналі Василь Климчук, звичайно, я тільки ставлю кому, бо далі будемо продовжувати спілкуватися в такому онлайн інформаційному режимі, а висновки вже завтра обов'язково вранці на YouTube-каналі Василь Климчук, на який я за всіх час традиційно закликаю вас підписатися, дзвіночок вімкнути, аби не пропустити сповіщення про момент наступного відео. Категорично українська вподобайка, лайкос, коментар, можливо, навіть її посилання на це відео тільки в ваших соціальних мережах. Друзі, щиро дякую моїм патреонам, спасибі спонсорам каналу, дякую, хто кавусою пригощає і вчора, і сьогодні, і не сумніваюся, завтра. Ну, як стане от трошки інший антураж, коли відпустять, можливо, і без кавусі, а чимось більш таким міцним. Але найкраще міцне тримаємо на той день, про який ми з вами точно знаємо, який точно відбудеться, навіть не сумніваюся. Бо кожен з нас так чи інакше, але як вміє, як знає, як може, підтримує наших героїв, і разом ми пхаємо до нашої перемоги разом з ними, з нашими героїчними хлопцями і дівчатами, Збройними силами України. Ще раз кажу, перемога обов'язково буде. Дякую вам за увагу, хай щастить, до побачення, і за час вас дякую так само. Далі обов'язково буде, я ж готуюся, і тому прошу вас не перемикатися. А за всяк час, традиційно, і зранку, і вдень, і вночі, і ввечері, слава Україні!